Ну і жителя Одещини засудили до п'яти років позбавлення волі. Зараз повсюдження даних про дислокацію зсу прокурори Одеської обласної прокуратури в суді довели, що в травні цього року чоловік надсилав знайомому з Російської Федерації дані про стан мосту в Білгород-Дністровському районі та інформацію про розташування українських військових у області. Крім того, в чоловіка вдома знайшли 30 патронів калібру 5,45 мм.